прямому ефірі «Вісті» інформаційне обличчя п'ятниці. Добрий вечір. Спочатку коротко про головне. Станом на 12 квітня на Дністрі спадає рівень води. На річках Золота Липа та Збруч ситуація стабілізувалася. Сьогодні Всесвітній день авіації та космонавтики. Тернопільські правоохоронці затримали хабарника-податківця. Ціна питання – 500 доларів. У неділю в Тернополі розпочнеться хода великою хресною дорогою. Парламентські політичні сили мають сісти за стіл переговорів та знайти компроміс, аби Верховна Рада знову запрацювала. На цьому наголосив президент під час візиту у Миколаївську область. Глава держави пообіцяв долю законів, ухвалених парламентською більшістю 4 квітня під час виїзного засідання, що пройшло на Банковій, а не в сесійній залі парламенту, визначить юридична експертиза. Верховна Рада має запрацювати, парламентські сили сісти за стіл переговорів та знайти компроміс. Інакше, не виключає глава держави, можливий розпуск Верховної Ради 7-го скликання. Нині, коли триває економічна криза, стабільна робота парламенту вкрай важлива, вважає Віктор Янукович. Попри складну ситуацію у світовій економіці, Україна не скасувала жодної соціальної програми, не знизила заробітну плату, наголосив президент. Я все одно вірю в те, що побеждать будет разум, здоровый смысл и мудрость украинского народа. Вот я в это верю, и я не сомневаюсь в том. Когда мне говорят, давай там разгони этот парламент, ну, я могу поступить жестко, но это только в крайнем случае. А до тех пор, пока хоть какая-то вера остается и живет, мы не такие богатые, чтобы мы проводили постоянно эти выборы. Так или нет? Это же выборы будут за наш с вами счет. Но если парламент не будет работать, кому нужен такой парламент? Не оминув глава держави і ситуації навколо ухвалених парламентською більшістю законів під час виїзного засідання 4 квітня. Тільки після юридичної оцінки пообіцяв вирішити долю цих документів. Віктор Янукович доручив фахівцям вивчити легітимність ухвалених законів, аби потім рішенням суду вони не були скасовані. Зараз від мене требують, не підписуй закони. Нет, ну я юристам, конечно, дал задание, чтобы проверили там все как положено, чтобы быть уверенным, что мы там не выйдем потом за пределы законов, и потом решением суда они не будут отменены. Это тоже очень плохо. Я не имею права нарушать закон. Питання помилування Юлії Тимошенко лежить у юридичній площині і поки не може бути вирішеним, адже судові розгляди тривають. Все залежить від швидкості роботи судів, наголосив Віктор Янукович. Я неодноразово відповідав на це питання. Воно лежить в юридично-правовій площині. Поки не завершаться судові розгляди по справам Тимошенко, розглядати питання помилування неможливе. Сьогодні йдуть ці два суди. Чим скоріше вони будуть завершені, тим скоріше буде можливість підійти до розгляду цього питання про помилування. Тобто мої повноваження будуть працювати після завершення цього процесу. Під час робочої поїздки Віктор Янукович відвідав морський перезавантажувальний комплекс «Евері». Ця компанія – одна з провідних в Україні, що займається експортом, продажем на внутрішньому ринку рослинних олій, олійних і зернових культур. Віктор Янукович назвав підприємство прикладом сучасного та конкурентноздатного бізнесу, який працює у сфері морської логістики. На держпідприємстві «Дельта Лоцман» глава держави ознайомився з сучасними навігаційними картами та оглянув тренувальний центр, де готують вітчизняних лоцманів. Побував
побував Віктор Янукович у комплексі соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Там глава держави вручив малечі подарунки, а у відповідь і собі отримав дитячі сувеніри. Президент наголосив, цього року з державного та обласного бюджетів буде профінансовано подальшу розбудову комплексу. Ми прийняли рішення сьогодні на місці там о тому, що ми в цьому році, от в місці з обласною державною адміністрацією, обласним советом 50 на 50 профинансируем развитие, дальнейшее строительство этого центра. Это приблизительно 130 миллионов. Мы по ходу строительства пока еще не знаем, сколько будет стоить оборудование, потому что то оборудование, которое в последнее время мы начали приобретать, оно достаточно дорогостоящее. Під час наради з владою та бізнес-колами регіону президент наголосив, тільки стабільність в державі дозволить і в подальшому залучати інвестиції в економіку. Водночас армія чиновників не поспішає здавати позиції та втрачати заробіток, зауважив Віктор Янукович. Деякі представники бюрократичної системи не бажають втілювати реформи. Відтак, головне завдання влади – не допустити гальмування позитивних перетворень у державі. За інформацією управління з питань надзвичайних ситуацій обласної державної адміністрації, станом на ранок 12 квітня на Дністрі триває спад рівня води. На річках Золота Липа та Збруч ситуація стабілізувалася. В районі гідрологічного поставу Лучиськ вода на заплав'ї. Як повідомляє прес-служба департаменту ДАІ України з посиланням на гідрометцентр, 12 квітня вночі у західних областях місцями туман, видимість 200-500 метрів. Очікуються сильні дощі, грози та пориви вітру 15-20 метрів за секунду. ДАІ рекомендує водіям не забувати про уважність та обережність при керуванні автотранспортом за такої погоди. Схему уникнення сплати штрафних санкцій запропонував приватному підприємцеві співробітник управління Державної податкової служби в Тернопільській області. Державний службовець заради збагачення готовий був переступити закон. Нечистого на руку податківця викрили оперативники обласного управління боротьби з організованою злочинністю. Сюжет – сектора зв'язків з громадськістю у МВС України в Тернопільській області. Податківець вимагав 500 доларів хабара у приватного підприємця, обіцяючи тому уникнення сплати штрафних санкцій. Ревізор запланував отримати валюту тільки за те, що під час перевірки він закриє очі на порушення, які ще тільки виявить. Співробітники УБОЗу затримали податківця на гарячому безпосередньо після отримання ним більшої частини хабаря. Грошові кошти у сумі 400 доларів вилучили. Податківця хабарника відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України затримали. Стосовно нього обрано міру запобіжного заходу – домашній арешт. Слідчі наразі з'ясовують інші факти, коли податківець брав хабарі за подібні обіцянки. Даний факт занесений до єдиного реєстру досудових розслідувань і кваліфікований за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України – одержання хабара. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із конфіскацією майна. Триває досудове слідство. Сьогодні відзначають Всесвітній день авіації та космонавтики. День 12 квітня був обраний на честь першого польоту людини в космос. У 1961 році Юрій Гагарін на космічному кораблі «Восток» облетів Землю. Герої наступного сюжету відкривати невідомі галактики не збираються. А от підкорити небо не проти, тому вчаться конструювати літаки. Для цих хлопців у першу чергу літаки. Дівчата, як співається у пісні, потім. Вони відвідують гурток авіаконструювання, який діє при комунальному закладі Тернопільської міської ради «Станція юних техніків». Там вчаться конструювати літаки. Та навіть мріють пов'язати життя з цією справою. Я захотів самому займатися на гуртку авіамоделювання, тому що це було захопливо. Займаюся я вже 8 місяців. Це моя третя модель. Зробив 4 літака. Я вже майже 9 місяців займаюся в цьому гуртку і я хочу посвятити цій справі своє життя.
Мати Дмитра Наталія Демків розповідає, що захоплення сина стало сімейним дозвіллям. Усі разом розфарбовують літаки, сконструйовані Дмитром. В школі сказали, що відкривається гурток. І Діма з задоволенням просто пішов на цей гурток, і він там проводить дуже багато часу. Я вважаю, що краще дитина хай не сидить за комп'ютером правильно, а хай займається якоюсь справою корисною, яка йому згодиться в майбутньому. Складають літаки з різних будівельних матеріалів. Уже за тиждень занять відвідувачі гуртка пишаються першими роботами. Спочатку я робив кабіну. Я вирізав її з фанери. Коли я вирізав фанерні деталі, я вирізував пінопласт. І пінопласт і фанеру я склеїв. І в мене на другий день була кабіна. Я потім різав. Потім я різав крила. Мені треба було зашліфовувати. Отут я зашліфовував передню частину і заклеював її папером. Потім я клеяв крила папером один до одного. І потім я шліфував оцю деталь. До неї чіплялись задні деталі. Авіаконструювання вчить не лише вирізати, шліфувати та клеїти. Ця діяльність розвиває логічне мислення. Коли діти навчаються працювати з інструментами і з тими матеріалами, вони в першу чергу розвивають свої розумові здібності. Тобто це починається просторове уявлення, вони вже уявляють той виріб майбутній вже в голові. Фактично це виходить таке моделювання майбутнього виробу в голові. Тобто думки складаються правильно, він починає думати конструктивно. Не просто вирізав, приклеїв, він вже перед тим, як зробити, він же уявляє той виріб, який хоче. Відвідують гурток авіаконструювання діти різного віку – від 2 до 11 класу. Деякі з них уже мають здобутки, нагороди за участь в обласних і всеукраїнських конкурсах. Та головне для юних конструкторів – побачити власноруч зроблений літак у небі. Гурток працює таким дуже цікавим життям. Багато поколінь вже перейшло через наш гурток. В основному ті роботи, які ми виконуємо, вони направлені в першу чергу на те, щоб навчити працювати з матеріалами. Ну, втілити свою мрію у вигляді літака – це, ну, звичайно, мрія кожного хлопчика, який хоче, щоб щось таке, що він зробив, вже б діяло і літало. «Весна народів» під такою назвою в обласному державному архіві відкрили виставку, присвячену 165-й річниці скасування панщини. Чим цікава експозиція – далі у сюжеті. Матеріали виставки «Весна народів» поділили на три частини. У першому розділі виставки можна ознайомитись із хронологією подій. В країнах Європи, це, зокрема, в 1848-49 роках, зокрема, це в таких країнах, як Франція, Італія, Австрійська імперія, Англія. Другий розділ – це представлені книги та періодичні видання з середини, починаючи 19 століття і початку 20 століття. Один із найцікавіших документів експозиції – збірник законодавчих актів за 1848 рік, де вміщений маніфест про скасування панщини. Цікава стаття Івана Левицької у журналі науковому «Життя і знання» за 1930 рік. Тут є її стаття «Українці в першім австрійським соймі» 1848-49 років. Цікаво, що подається перелік всіх українців, які були обрані до цього сойму, і, зокрема, навіть є представники з Тернопільщини. У третьому розділі представили матеріали про те, як відзначали річниці скасування панщини у селах, повітах Тернопільського воєводства. Заступник голови керівника апарату облдержадміністрації Юрій Желіховський зауважує, ця історична подія підштовхнула галицьке селянство до активного політичного життя, культурного і освітнього розвитку краю. Це стало основою, на якою почала базуватись і формуватися, якщо можна так говорити, наша державна незалежність. Чому? Тому що селянин без землі – це, ясно, людина без прав і без статків. А в даній ситуації, відчувши себе вільним і з правами селянин,
він мав можливість тоді зростати духовно, культурно. Діти селянських сімей отримали можливість поступати в навчальні заклади, в школи, потім в вузи. І це дало величезний поштовх для розвитку і національного відродження, власне, на західноукраїнських землях. Я вважаю, ця дата є дуже важливою в українській історії. І дуже добре, що Державний архів Тернопільської області зробив цю виставку. Я думаю, що з цією виставкою повинна ознайомитися якомога ширше кількість, особливо молодого населення. Представники влади наголошують, виставка цінна для кожного українця. Адже наш громадянський обов'язок – знати і шанувати історію своєї держави. Переглянути експозицію охочі зможуть протягом місяця. У час Великого посту тернополяни зможуть поклонитися мощам апостола Петра, одного з найближчих учнів Ісуса. З Риму святиню привезуть до греко-католицької церкви Святого Петра, що на вулиці Володимира Великого. Надзвичайна духовна подія відбуватиметься у Тернополі з 15 по 21 квітня. Під час відзначення 20-ї річниці заснування парафії у храмі перебуватимуть мощі святого апостола Петра та чудотворна ікона розп'яття Ісуса Христа. Апостол Петро є, сам Господь дав йому владу над цією церквою, бути його намісником. Помер мученською смертю, був розп'ятий на хресті ногами в Римі. Мощі перебувають в базиліці святого апостола Петра, і ось, власне, частичка буде присутня в нашому храмі. Це особливий духовний здобуток, адже мощами цього святого не може похвалитися жодна інша святиня Тернопільщини, а то й України. У зв'язку з цим буде організована велика свята місія, на якій перебуватимуть священники з інших парафій, зокрема, села Глиняне, що на Львівщині. Саме вони привезуть у Тернопіль чудотворну ікону Святого Христа, яка має цікаву історію, оповиту чудесами. Служителі храму у Глинянах проводитимуть при парафії місійні науки для молоді, дітей і людей старшого віку. В час посту є велика, дуже добра нагода, щоб відвідати ці місії і себе, щоб більше збагати духовно, відкрити своє серце на Господа. Захочемо вас відвідати ці місії, віддати шану Богові і дійсно найкраще приготуватися до тих пасхальних свят. На завершення місії відбудеться урочиста літургія. Католицька церква вірить, що коли люди у такий привілейований період старанно беруть участь у богослужіннях, сповіді, причасті, то Бог дарує їм прощення і помилування. А 14 квітня у Тернополі розпочнеться хода Великою хресною дорогою. О 16-й у Катедральному соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці відправлять святу літургію. Після того о 17-й годині вірні рушать статіями. Детальніше дивіться далі. Найперше, наголошує отець Олег Харишин, хода хресною дорогою має покаяльний характер. Тому під час розважання біля 14 стацій вірні мають покаятися у гріхах і задуматися над своїми діями. Друге важливе значення цієї хресної дороги – це є маніфестація нашої віри. Знаємо, що в нашому житті є дуже багато моментів, через які ми кажемо так, що десь наша християнська позиція трошки замало, не надто відверто, ми кажемо, стидаємося її показати. І, власне, це унікальна нагода для кожного з нас вийти на цю молитву і показати, що в цьому місті Тернополі є багато християн, які вірують в Бога і є його послідовниками. Тому, знову ж таки, в контексті року віри, який обходить наша церква греко-католицька, тобто це є питання також дійсно показати нашу віру. Пройде хресна хода традиційним маршрутом. Від Катедрального собору, далі вулицями Йосипа Сліпого, Руський. Потім колона поверне до Театрального майдану, пройде вулицями Михайла Грушевського та Листопадовій. І знову до Катедрального собору. Нестимуть дерев'яний хрест як символ того, що кожна людина має замислитись над своїм хрестом, який несе крізь життя. Цьогоріч, зауважує отець Олег Харишин, розважання біля стацій будуть глибшими за змістом. Тому хочу запросити всіх тернополян взяти участь у цій хресній дорозі. Знаємо також, що її очолить традиційно владика, архієпископ і митрополит Кир Василій Семенюк. Також запрошено велику кількість священників, вірених з інших міст, запрошено інших вірних інших конфесій, щоб об'єднатися в цій молитві. Тому нехай кожне християнське серце не буде байдуже, і кожного чекаємо в неділю в 5 годині 14 квітня біля архікатедрального собору у нас в місті Тернополі. На сьогодні у мене все. Дякую, що ви з нами. На все добре.